Дружини, діти, онуки та батьки загиблих бійців 121-ї окремої бригади територіальної оборони зібрались разом, щоб вшанувати пам'ять своїх рідних. Всі вони служили у 174-му батальйоні. Всі, які загинули наші побратими, вони всі були добровольцями. І вони в перші дні, 24-25 лютого, добровільно прибули до лав територіальної оборони і стали на її захист. І, на жаль, саме ці наші побратими загинули. Разом рідних загиблих бійців зібрав, щоб вручити таблички з іменами військових і сказати, що побратими їх пам'ятають, говорить начальник регіонального управління сил тероборони «Південь» Станіслав Ярмола. Ми всі розуміємо, що цю війну розв'язали не ми. Але ви бачите, якою ціною нам приходиться відвоювати кожний клаптик нашої землі. Я хочу вас завірити, що всі хлопці, дівчата, які поклали своє життя за незалежність нашої держави, неньки України, будуть в наших серцях. Це родина Савченків з Кропивницького. Табличку з іменем дідуся тримає його онук. Син загиблого нині, як і батько, військовий бригади тероборони. Він пішов, не сказав, що нам спочатку нічого, на випередки, можна так сказати, побіг в перший воєнкомат, щоб, мабуть, не забрали сина, він так думав. Риболовлі займались, спілкувались, дуже багато спілкувались. Не вистачає зараз спілкування. Не встигли відвідати Франківський театр. Тепер у нас донька живе у Франківську, я тепер їжу у Франківськ, ходжу у Франківський драмтеатр, дивлюся «Націю», «Солодку Дарусю», всі вистави, які хотіли подивитися разом. Кропивничанка Інна Марзіна прийшла з двома дітьми. Каже, досить не вірить, що чоловік не поряд. Він завжди є, він завжди з нами. Відзнака, я вам скажу так, це важливо, що пам'ятають, що це було не дарма. Що для моїх дітей це теж буде пам'ять про те, що папа все-таки герой, що він пішов туди для блага всієї країни, що це дуже великий вчинок. Для мене це великий вчинок. Тепер, каже, вчиться жити без чоловіка заради дітей. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.